Четвертий день триває війна в Україні. Війна, яку веде Російська Федерація, нікого вже не виникає питань, що це так. Навіть від'явлені депутати, опозиціонери вже зрозуміли, хто є хто. Отже, останні новини на вечір неділі. Я розумію правильно, що всі ми чекаємо на будь-який результат перемовин всіх сторон. Ви знаєте, що проти України воює офіційно не тільки Російська Федерація, але й Республіка Білорусь на чолі з самопроголошеним президентом Лукашенко. Він визнав цей факт, що ракети в бік України летять саме з його території. Ну, так, а чому би і ні? Знаєте, що був діалог цього політика, так? До речі, в Офісі Президента дуже правильно відзначають політик, але ж ніяк не президент, з головою української держави. Ми знаємо, що ну, ось в цей час, коли я пишу звернення у президента, в цей час, коли я пишу цю промову, промова теж у президента. В цей час, коли я готую цю програму на годиннику майже 6 вечора, ще нічого не відомо, але, на мою думку, все ж таки чекати на миттєвий результат від цих перемовин не досить правильно, тому ми і надалі чекаємо на допомогу і отримуємо її від цього цивілізованого світу. Ми бачимо, як Росія поступово ізолюється. Країна вже повністю має закрите небо для цивільної авіації. Дуже багато європейських країн про це повідомило. Санкції. Це не просто санкції. Вони тривають, вони б'ють по країні, б'ють по населенню. Навіть по тій частині, яка і не хотіла б цієї війни, вона, може, і не голосувала за Володимира Путіна, але ці люди мали б бути готові, що ось така ситуація попереду їх чекає. Ось таке економічне диво. Але де економіка, а де війна? Вони, можливо, десь і поруч, а насправді все ж таки проблеми з грошима такі відсуттєві у росіян, можливо, будуть завтра, післязавтра, а бойові дії тривають і зараз. Дуже важко в Харкову, Київщині, тривають бої, величезні втрати і у противника, але ми не повинні ні в якому разі забувати і про те, що ну, на цей час офіційно підтверджена загибель 210 наших співгромадян. Це і військові, і цивільні. Дуже багато дітей, дуже багато поранених. Так, для того, щоб і підняти і дух українського війська, ми бачимо, що це цим проблем немає. Ми не повинні забувати, що ворог завдає сильного удару, але ворог не сподівався, що Україна буде чинити гідний опір, і все буде не так, як планувала Росія. За приємних новин, які вже стали фактом, під час авіаудару було знищено наш гігант, нашого рекордсмена, літак «Мрія Ан-225». Я тільки кілька днів по тому дивився ролик від Дмитра Антонова, одного з пілотів. Я рекомендував підписатися на його YouTube-канал для того, щоб стежити за політами «Мрії». На жаль, їх не буде, найближчим часом не буде дуже довго. На дуже величезну суму нанесено збитків, відновлювати потрібно літак повністю. Ми знаємо, що у цього літака була величезна гуманітарна місія і під час пандемії, хто зараз згадає про цю пандемію, скільки вантажу він перевозив і в гуманітарних місіях, але так вирішив диктатор країни-агресора. Мрії немає. Ще одна важлива заява
на жаль, ми повинні реагувати якось в інформаційному полі на всі заяви, які лунають з Московії. Ця заява від Путіна, який наказав силам стримання бути в режимі бойової такої готовності. Ми розуміємо, що це дуже чуттєво реагує на образи і на правду, навіть не тільки з боку України, а з боку країн НАТО, з боку європейських країн. Побачив там цей чоловік недружбу, да, і мав нагадати, що є ядерна зброя, і якщо що, то всьому світу буде щось неприємне. Ну, висловився і висловився. Я не знаю, як Україна може на все це реагувати, але як я нагадаю, якщо у когось і були сумніви щодо особи президента Російської Федерації, їх вже немає. Наш регіон, так, для Одеси, і завдяки в тому числі силам ПВО відносно спокійна ніч, завдяки нашим військовим теж ми знали, що в ніч з п'ятниці на суботу, а потім з суботи на неділю була висадка вражого десанту, спочатку біля Коблева, а ось в ніч на неділю біля Чорноморська. І тих знищили, і цих знищили. Ну, хотілося б сказати, що так буде з кожним. Неспокійно дуже було вранці і в Арцизі, туди прилетіли ворожі ракети, щось перехопили, щось ні, було завдано шкоди. На щастя, ніхто з людей не постраждав, але якщо в нас не гатять так, як в Харкові, Одесі, в Сумах, Чернігові, Миколаєві, якщо ми не бачимо російської техніки, танків, БМП і тому подібних, це не значить, що ми цю війну не відчуваємо. Ми стежимо за тим, що відбувається надалі, будемо зустрічатися періодично, залишайтеся на репортері, канал продовжує працювати в умовах військового стану.